Вітаю, пані та панове. Вирішили дати Ларисі Миколаївні відпочинок і буду розважати вас я. На днях мені випало потрапити в гості до друга Віктора, фермера. З'ясувалося, що він вдома один, жінка в лікарні на текущому ремонті. Ну, як в нашому віці, як всі періодично попадаємо. Лікуємося. І він пригостив мене чудовими млинцями. І також ж він розхвалив, як він їх готував. Каже, позвонила жінка Оля з лікарні, питає, що робиш? Він каже, млинці, принесеш мені обов'язково скуштувати. І от він приніс її в лікарню і не може нахвалитися, як їй вони дуже сподобались. Чи вона йому лестила, чи не лестила. Але я покуштував, дійсно, дуже добрі млинці. І от вирішив я млинці приготувати. Правда, в мене немає всіх інгредієнтів, що у нього є. Він додавав в млинці паштет м'ясний, а в мене м'ясного паштету немає. Ну що ж, обійдемось без нього і, сподіваюсь, вийдуть дуже смачні млинці. І з чого ж ці млинці ми будемо робити? От для початку ми візьмемо одне яйце, уб'ємо, вбили яйце, я забув, щоб відповідав як професійний кухар на кухні. Отако, у мене ж є така шапочка. От, вбили яйце, додамо сюди трішечки, ось, тут у мене коріандр з чорним перцем. Бачите, зовсім трішечки, ну скільки тут, четверта, п'ята частина чайної ложечки. Так, ну і трішечки солі. Солі багато не додаю, так, щоб вистачило на остальні інгредієнти, бо тут Лариса Миколаївна варила пюре, отак пан Віктор теж, жінка перед, як іти в лікарню, йому пюре залишило, він поїв, а воно залишилось. І він зробив з нього млинці. От спочатку зіб'ємо яйце, тепер треба ще додати, мабуть, ось бачите, скільки, ну, пів склянки на 250 мл кислого молока. Він, правда, додавав солодке молоко, але у нас наприкінці тижня у нас молоко кисле залишилося. Так, тепер ми додамо картопельку, тобі ж пюре, опа, бачите, що відсутність навиків на кухні, немає стажу. І мало не перекинув миску. От перебили ми, що у нас вийшло, мабуть, треба ще щось забагато, я поклав ложки за 4. Пюре, мабуть, треба було трошки менше. Ну, нічого страшного. Ми сюди тепер... Треба, щоб воно було трошки жидковате, щоб були тоненькі млинці. Не будемо додавати соди, розпушувача, бо вони, як додаєте соду чи розпушувач, вони впитують дуже багато олії, жиру, на чому будете смажити. І тоді, ну, як жирні, то не дуже файні. От, ми розмішаємо і подивимося, що у нас вийшло. Зараз. Отако збиваємо. Можна збивати міксером, можна збивати вінчиком. Я по-простому. Взагалі-то я можу похвастатись, попишатися, що чоловіки на кухні кращі кухарі, ніж жінки. І в цьому є своя причина. Жінка готує кожен день, і вона на автоматі все кидає. Ми коли готуємо, то думаємо, що ж покласти, як покласти, що додати. Імпровізуємо, і кожен раз у нас виходить щось особливе. Тому я вважаю, що воно... Так... Додам ще я трошки борошна. Ви додавайте точного рецепту, тут, звісно ж, не буде. Ви додавайте
інгредієнти, ті, що тільки назви інгредієнтів буде вказано, і все. А ви додавайте так, щоб досягти потрібної вам консистенції. Якщо буде густіша маса наша ця, то воно буде товстіші такі млинці. Якщо рідша, то будуть тонесенькі. От у пана Віктора були дуже тонесенькі, але дуже смачні. Смачні такі. Ну, може, завдяки паштету. Ну, побачимо, які в нас без паштета лишаться. Спочатку я думав класти шкварочки, але подумав, ні, жінка не полюбляє шкварочки, не буду класти. Не полюбляє у таких, у млинцях шкварочки. А так, нічого, можна їсти. Так, ну, тепер треба залишити на хвилин 20, на пів годинки, щоб вона набухла клітковина. І тоді можна буде вже смажити. Оставимо на трішечки його. І приступаємо до смаження. Включаємо плиту. Кладемо ложку смальцю. І щоб можна було їсти наші оладки. Я говорив млинці, це не млинці, це оладки, бо я маленькими буду смажити, переплутав назви. То ось дві ложки олії. Тоді вони не будуть замерзати і будуть навіть холодні, можна буде їсти приємно. Не застигати. Не будуть застигати, а що я сказав? Я сказав замерзати. Застигати не будуть, добре. Хай буде так. Так, чекаємо, поки розтопиться. Хай буде гречка, аби не суперечка. Почекали, поки розсмажиться добре жир, щоб не приуставали наші лапки до сковорідки. І потім накладаємо. Викладаємо на пательню. Радобівська, вони щось розтікаються. Якраз буде добре. О, от такого, такого. О. Підсмажимо з однієї сторони, поки на сильному вогні, якщо, не дай Боже, будуть горіти, то ми їх знімемо вогонь трошки. Це більше похоже на маленькі млинці. Ну, оладки, вони ж маленькі, але млинці на всю сковорідку. Ну, чекаємо, поки підрумяниться. Так. Так, ух, як підрумянились. Так нахвалив Іван Афанасійович. Тебе не терплячка? Млинці? Який він куштував. Приготуй, каже, на відео. Я кажу, так я ж навіть не бачила, які вони. Як я можу приготувати? Ну, тоді я приготую. Ой. Щось у мене руки каряві трохи. Оператор новий, не може впоратися з камерою і не піймав кадр, коли починали витаскувати. Ну, такі оладки я ніколи не смажила. Все, більше не буду класти, щоб легше перевернути. Мені вже не терпиться. Встигнеш. Як смачно виглядає. Аромат. О, вже бачиш, встигнеш. Картопля. Картопляники, так? Да? Ні на яку вулицю ти не підеш. За тобою глядачі вже скучили. Ой, щось остання партія трішечки. Це не остання. Я зрозумів, що ти кажеш. Пересмажив, так? Да? Угу. А це не страшно. Це комусь подобається такі підсмаження, а комусь кому? Не дуже. Кому? Тобі кому? Подобається підсмажені? Мені, так. Треба трішки додати жиру, так? Здається мені. Все, остання партія. Остання. Що тут вже? От тут будемо куштувати. Аромати. На вулицю підеш, коли блинчик скуштуєш. Ну і першими дегустатори будуть наші улюбленці. Ти диви, який він. Фроська, кс-кс-кс, іди сюди. На, двом, на, от то. А я таки думала, що він на вулицю м'явкає, це він від Фроська, ароматів. Господи, Фрося, що це ти? А вона поїла тільки. На. Щось їй не сподобалось. А космос наминає.
Саме поїла космоса. Я думаю, він м'яв біля неї. Вона щось. Не хоче Лариса Миколаївна куштувати на камеру. Каже, треба чепуритися. Ну, тобі отакий, ти не любиш підсмаження? На тобі. Спочатку ти. Все ж таки. Ніжність. Ніжні, так? Да? Оце найголовніше. Не такі ніжні. У моєму житті це найкращі млинці. Ну, да. Хвалі найсмачніші. Ніде таких не їла. Ну, дійсно, ніжні. Mm-hmm. Не треба жувати. Так, розмазав по ньому язиком і все. Дійсно. Хоч без паштету, але смачні, нормальні. А покажи ж в розломі. А що там в розломі показувати? Глядачі, а що ж ти саме підгорівший взяв? Ну, бо я такі люблю. О, такі. Вони тоненькі, там в розломі нічого, вони ж не набухають, нічого. Просто суцільна маса однорідна. Мабуть, такі ніжні, тому що дуже мало борошна. Так, набагато друзі, менше. Готуйте, як залишається пюре, не викидайте, не... Додайте трішечки, от як я, можете додати паштетику, що є, придумайте. Але з картоплею вони такі ніжні, виходить, ці, не млинці, як оладки. Я приготував, не знаю, що приготував. Ну, дуже хороші, нормальні. О, я должен похвастатись, я. Розкажіть, будь ласка, як в мене просувається з українською мовою. Чи виходить у мене добре, бо в мене є такий хист до іностранних мов. В армії я на 24 мовах міг обматюкати і сказати «я тебе люблю», «я тебе кохаю». До речі, молдавською «я тебе кохаю» цікаво так звучить. «Єв, пітинно, те». Юбеску, отак, як там сердечко отакое. Є у петине те юбеску, по-молдавськи. Це трошки запізнився, це на день закоханих. Ну, краще пізно, ніж ніколи. І краще, частіше, я вважаю, і можливо навіть і кожен день, і не один раз на день. Правильно? Ну, вірно. Правильно. Вірно. От, а? Вірно. Вірно, так? От, друзі, подякуємо пану Віктору, що надихнув мене на такі млинці, оладки, і ви такі зробите. Побажаємо пані Ользі скорішого одужання, а пану Віктору нових натхнень, щоб у нас завжди була задоволення. Всім добра, все буде Україна. Пока-пока. Пока.